вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наживо з перших вуст». Сьогодні, як ми анонсували, гостем нашої студії є начальник міського відділу охорони здоров'я Микола Анатолійович Стуженко. Вітаю вас, Микола Анатолійович. Вітаю. Ваша тема, як і раніше, не сходить зі сторінок газет, так скажемо, центральних телеканалів. От ми знову зустрічаємось на тій же точці. І знову ж та сама тема – медики без зарплати, пільгові ліки не профінансовані, хоча запевняли, що на виконкомі все ж таки була спроба там зняти у вас ще гроші з електроенергії, профінансувати, але ж люди пільгових категорій твердять, що досі їх не отримують. Ваші роз'яснення, от що на даний час? Ну, на жаль, так, дуже все сумно, на сьогоднішній день практично нічого не змінюється. Ми все ж таки максимально долучаємося до вирішення цього питання. Нам постійно казали депутати, міський голова, що де ж інші, давайте збирайте, йдіть збирайте. Прийшов міський голова, привітав, коли в п'ятницю колектив поліклінік, який не отримує другий місяць заробітну плату, пообіцяв, що вівторок сесія, що вівторок у нього, на вівторок він вже знайшов порозуміння з усіма депутатами і що запевнив, що все буде добре. Тобто паралельно вже ж просив, щоб ми також спілкувалися з депутатами, пояснювали ті, які там не приходили паралельно до цього. Ну і запрошуємо вже, мабуть, прийти проконтролювати так, цей процес. Так, ми долучили всіх зусиль, ну всі телефонували, лікарі і головні лікарі. Я тим часом неодноразово спілкувався, де все-таки просив, щоб вони прийшли, підтримали і щоб пішли, проголосували або щось якимось іншим шляхом, щоб все ж таки вирішити це або питання. Або домовлялися вже на якісь да, компроміси. Так і воно і все було. Ну, ми коли прийшли, ми чекали все ж таки відповідь від міського голови, що все добре. Прийшли більшість депутатів, 19, потім ще було, інші підійшли. Ну, події висвітлювали всі жителі Смілян, та не тільки Смілян, наверное, всієї України, цей позор побачили. На жаль, було сказано, що о 12-й годині ми збираємо сесію, і всі, ну, начебто, депутати одні та інші з міським головою домовилися. Але ж ми бачили публічну сторону цього процесу, скажімо так. Чи були якісь спроби міського голови пояснити це от тим же головному лікарю поліклініки, чому він в п'ятницю пообіцяв на вівторок сесію, а вже у вівторок пішов? Ну, ми ж тому і прийшли, він нас запрошував. Мало більш того, це ж ми прийшли, він запрошував, щоб ми прийшли на вівторок, щоб ми не прийшли всім колективам, прийшли небагата кількість людей для того, щоб все ж таки знову ж таки показати свою позицію, щоб не забували, що все ж таки треба вирішити це питання. І ми не приходили якийсь там з наміром когось там знімати, або як там замовлялося, або щось інше. Ми прийшли з наміром, що міський голова пообіцяв вівторок сесія, що питання буде вирішено. Депутати 19 також прийшли, сказали, вони були готові повторно голосувати, вони вже також вже йшли на поступки, низка було переговорів. І вони прийшли, донесли цього міському голові, міський голова, ну, підтвердження є, відео сказав, через годину ми збираємося, ми стояли, всі так, чекали. Так, дійсно, вони ж і посилалися на це наше відео і казали, подивіться, відео, я передивлялася його особисто декілька разів, міський голова сказав, добре, за годину зустрічаємось. Чітко було сказано, так. І пояснюю записку внесемо, то ну, потім якимось чином, я не знаю, чому у нього змінилось знову вектор мислення, і він знов таки ж поміняв свою позицію, каже, на слідуючий день. Ми ж знову піднялися, почали розуміючи, запитувати. Я так думаю, що він розумів, що на наступний день от буде те саме тяганина. Да, і знову пішов на конфлікт з тими ж депутатами, які прийшли. Начав знову з ними конфліктувати, там постійно образи були в іншу сторону. Ну, зрозуміло, що якщо конфронтацію знову ти створюєш, то знову буде тупік і знову буде проблема. І він просто, ми бачили, просто втік. Більш того, він висловив медичним працівникам, які прийшли, що в нього ще якісь інші обранці, які вибрали 7200, що не тільки ви, ну, йому байдуже, да, так от з тої позиції, що якісь інші обранці, вони вибирали, тобто в нього все добре, тобто вони опять оберуть. Але ж ті ж самі медичні працівники також деякі голосували. Ті ж самі люди, які за нього голосували, ходять в лікувальні заклади, лікуються, отримують ці послуги, і вони ж хочуть. Але ж зачекайте, отримують... ну, це була цитата міського голови, він не раз сказав, я міський голова всіх смілян. Так, ну, тому яка різниця, хто за нього голосував, хто ні, він взяв обов'язки виконувати, відповідати за це місто, в принципі. Ну, риторику важко його зрозуміти. Єдине у нас було прохання, все ж таки, ми вже долучились максимально, ми пішли
ну, не знаю, там, щоб не ультимативні вже розмови з іншими депутатами, що все ж таки вони прийшли підтримати. Вони прийшли, вони дійсно хотіли змінити, переголосувати, але ж знов-таки показали позицію, що ну, він не хоче вирішити це питання, не розуміє чому. Може, дійсно така стоїть завдання, мабуть, нашкодити максимально, що створити якусь колосальну проблему, потім героїчним путем її вирішити якимось чином, або продемонструвати, бо, наприклад, за район розділили на 4 райони, да? За район вже ж жодного, скажімо, листа, який приходив там, або виїзди на комісію, або доведення думки для того, що треба Смілянський зберегти район, для того, щоб дійсно розвивався цей регіон, в нього бажання не було. Тобто, і виходить, це ж впливає так, на медичну галузь, так? Звісно, коли це немає вже району, медичну, тоді вже… Освітянську галузь, це на всі, це на податки, це впливає на фінансовий стан. Я так розумію, просто йому не цікаво. Я не, взагалі позицію важко його зрозуміти. Зрозуміло. Наразі я вже чую, є перший дзвінок від телеглядачів. Слухаємо вас, будь ласка. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Здоров'я, щастя. Дякую. Питання такого складу. Микола, скажи, по курсі, що сьогодні є рішення суду, що міський голова Цепко діє в межах закону України? Рішення суду з приводу чого? Ви володієте цією ситуацією? Ні, я не володію. Чого відповідаю? Він каже, що депутати приходять на сесії. Скажіть, пожалуйста, чому на табло висвічується тільки 13-14 депутатів? Де решта депутатів? Чому ви, Микола, особисто не забезпечите собі депутатів, щоб вони зареєструвалися? А як вони будуть голосувати, це вже інша справа. Дякую за запитання. Ми попередньо трішки відповідали, так, що вчора прийшло 19 депутатів. В принципі, вони готові були зареєструватися включилися, і все зробити. Так, максимально, де ми можемо. Ми ж впливати, ви ж теж зрозумієте. Я ж не є секретар і міський голова, я не виконую цю функцію стосовно взаємодії між депутатським корпусом та виконавчою владою. Все, що з моїх сил і головних лікарів, і лікарівків робилися, ми максимально стучали, достукувалися до тих депутатів, щоб вони тільки, і не тільки до депутатів, ми до міського голови, тому що, як події вчорашні продемонстрували, проблема не в тих депутатів, які не приходять, а проблема в тому, що міський голова, йому вигодна ця конфронтація. Я не розумію, чому йому вигодна. Коли і, приходять... мабуть, проблема не в тих депутатах, які приходять. І не нема тих, людини, які приходять, яка б їх звісно зібрала в один час і в одне місце. Вчора теж, мені здається, не було проблеми викликати тих депутатів, хто зміг би, хто не зміг би, але вони прийшли, мені здається. Ну, я знаю, що це Падой тоді підходив, також був додатково. Тобто, ну, в принципі, депутати, як би я дивлюсь, вони самі то не проти, що інша сторона, все ж таки прийти консенсусу, але ж треба, щоб хтось цей рух вів, а це є би міський голова, ну, так само є секретар. Повинен є лідери, які повинні їх закликати, так, що вже якщо 19 – це більшість, і це правда, що більшість диктує умови, тому що вони мають якусь спільну думку, так? Але ж вони прийшли, і була обіцянка на 12-ту годину, що проводимо сесію, але взамін опять почали чвари, образи, вони опять друг друга почали ображати. Ну, як можна вирішити питання, коли люди не хочуть йти на поступки, ми все одно, коли люди просять міського голови вийти, він просто тікає, він просто зібрав речі і утік. Ключі взяв і просто втік. Його питають, щоб він зупинився, він нічого не відповідає, ну, просто це тікає. Це позиція, скажімо так, слабкої людини, а не сильного лідера. І у нас наразі є ще запитання від смілян. Будь ласка, доброго вечора, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Підкажіть, будь ласка, мене звати Олена, підкажіть, будь ласка, що з приводу вашого звільнення ходять такі чутки? І якщо вам необхідна допомога, то сміляни вас підтримають. Тільки скажіть. Дякую. Дякую за запитання. Ну... Бачите, було заплановано, ну, стосовно нас це звільнення, питання трохи далі. Це нормальне явище, чому для нашого міського голови, наприклад, Плакс Олександра Михайловича, його відсторонили чи звільнили. З яких причин? Тому що він там надавив на якогось депутата, на Лихолая. Скажімо так, це начальник фінансового економічного розвитку. Да, його надавили і його відсторонили. Мене давлять, також хочуть звільнити в зв'язку, тому що в мене чітка позиція, я підтримую дійсно заклади, керівники, я прилагаю максимум зусиль на підтримки для їх. Ми багато чого зробили, багато коштів вибили з державних і урядових, і зарубіжних, той же самий Японії урядові гранти. Так, хочуть, але ж мене це дійсно, ну, не бентежить, чому і не потрібно там
такої сильної огласки і підтримки, чому ну звільнять, нічого страшного тут немає. Є судові інстанції, будемо подаватися на відновлення. Але ж головне причина... Тим паче, вашу позицію тримають і керівники тих же поліклінічних закладів, вони теж стоять на цих же засадах. Я так розумію, у вас так, єдина думка. Так, так. Ну, повірте, ми 2 місяці просили, умоляли міського голову, щоб він все ж таки йшов. Він перша особа, він должен компроміси йти. Він должен достукатись з усіма спілкуватися. Коли ми тільки приходимо, він розказує, той вор, той вор, той вор, всі вори, всі вори. Але ж виходить, він не вор. Але якщо ми візьмемо, якщо його позицію, не хотілося б казати. Але коли він приходить, каже, підприємець іншої національності приїжджає турецькою, да, і каже, в мене є медичне обладнання, і привозить, каже, це від міського голови, а ви повинні його купити там лапароскопічну стойку за 2 і більше мільйона, я приходжу до міського голови, питаю, що це за такі маніпуляції, що такі за рухи, і починаємо пояснювати, що є ProZorro, є закупівля, що привозити медоборудування, медичний заклад не потрібно будь-яке, яке не належить власності або міської ради, або того ж самого закладу. І більш того, які, ну, дійсно кажучи, хірурги, відділення вони бачили, ну це ширпотреб китайський, ми придбали багато дешевше німецької якості. І дійсно, ті речі, які я роблю, деяким не подобається, бо треба десь йому повпливати, може отримати якийсь зиск з цього, ну не просто так же на це робиться. Або, наприклад, взяти ту ж саму прачечну міської лікарні. Показує господарність на сьогоднішній день міського голови. Ви зайдіть в прачну, все розвалили. Вирізано всі медичне слідкування, яке працювало раніше. Воно вже давно не працює, ця прачечна. Давно, тільки це ще вже, до його каденції мерської. Ну, це показує господарську діяльність даної людини і його родини, розумієте? І коли приходиш, він з першого дня, як він прийшов, у нас був конфлікт по прачні. Тобто прачна, там повинні піднімати тарифи, це все несправедливо. Ну, а коли приходиш, там все розвалили, там, ну, плакати просто можна. Добре, є ще запитання від смілян. Будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло. Так, добрий говоріть, добрий, будь ласка. У мене питання до ведучої пані Олени. Будь ласка. А скажіть, будь ласка, ви маєте можливість пригласити на передачу наживо мера нашого? Звичайно, маємо. Є дуже багато до нього питань. Ми вас почули. Дякую. Будемо запрошувати від вас, від смілян. Добре, будь ласка. Так, тоді ми продовжимо вже тему. Сьогодні ви почули багато звинувачень, от і глядачі бачили трохи цитат з тої сесії, яка намагалась сьогодні вже зібратися. І сьогодні риторика вже була про те, що, скоріше за все, з'ясувати не чому депутати винні, що виділяють гроші, а чому вони повинні їх виділяти. Що хто винен в тому, що медична галузь не профінансована і не забезпечена. Чи сприймаєте ви як справедливі ці звинувачення, чи дійсно щось недопрацювали ви і заклади самі поліклінічні? Ну, дивіться, ми всі не ідеальні, але, повірте, зусилля максимально прикладали. На сьогоднішній день було дійсно якесь линчування заступника міського голови з гуманітарії. Ну, ви ж розумієте, чому воно було, бо він був єдиний. Він був єдиний, і дійсно йому було важко це відповісти, хоча він, ну, я скажу, він чітко розуміє, він знає, як все відбувалося, як це проходило, але з наступних інших причин ну, не доповів. Я хочу сказати, що, наприклад, коли ми почали готуватися ще в 2018 році, це була первинна ланка, вона пройшла, вона так само не все гладко виходила, бо тому, що потрібно було для того, щоб отримати фінансування, треба було заключити максимальну кількість декларацій, тобто, щоб наші люди задекларувалися. У нас постійно була кампанія, все інше проводили, доводили інформацію, бо це були кошти. І в цей період підтримували дійсно власники, яка міська рада. Так само на сьогоднішній день перетворилися у нас поліклініка і лікарня. Лікарня у нас на сьогоднішній день забезпечена фінансуванням на 100% завдяки тому, що було заключено максимально можливо на сьогоднішній день для такого рівня, другого рівня стаціонару для таких міст, як міста Сміла. І вони отримують відповідні відшкодування стаціонарних послуг, які на сьогоднішній день рази вище, ніж амбулаторно-поліклінічна.
Але завдяки чому ж вони отримали цей пакет послуг? В кінці 2019 року ми отримали грант біля 100 тисяч євро, де низку обладнання ми отримали. І це ніхто не допомагав з місцевої влади. Це була праця головного лікаря Іщенка Ігоря Васильовича попереднього. Та моя, де ми в програми втручалися в Міністерство охорони здоров'я, знаходили зв'язки, контакти, просили, ну, різними шлахами, отримали сучасний УЗД-апарат, сучасну діагностичну стойку з колоноскопії, бронхоскопії, гістероскопії. Тобто, отримали ІОП, рентген, який дозволяє робити операції травматології вживу, бачачи, як проводиться ця дана операція. Тобто вони величезні кошти коштували. Інфекційне відділення оновлено. З рахунок цих обладнань, на сьогоднішній день, щоб більше фінансів отримати, треба два фактори. Перший – це медичне обладнання, другий – це кадри. Тобто якщо нема щось іншого, а із них двох, то ми ту послугу не зможемо отримати. Ми їх подавали на всі, але ж дійсно там же вони моніторять і дивляться. Більш того, якщо щоб ми... якість відповідала наданих вам послуг. Так, на сьогоднішній день, чому у нас комп'ютерний томограф? Ми акцент робили ще в 2015 році, ми його побудували, хоч це часне. На сьогоднішній день люди всі сміляни, Смілянського району, які потрапляють в міську лікарню з мозговими інсультами, безкоштовно отримують за даною програмою комп'ютерну томограф, хоч це і часне. Комп'ютерна, ну вони безкоштовно. Так іде програма урядова, так іде пакет послуг відшкодовується. Заклад платить за хворого даному учаснику. Тобто це дозволяє ефективно надавати лікування і проводиться в наших стаціонарних. Так само у нас хірургічний пакет послуг. Ми придбали лапароскопічну стойку не для того, щоб вона була. Вона надає можливість більш висококваліфіковану і більше давати тариф на хірургію. Це також є кошти. На жаль, в цій реформі її визнали всі, і Міністерство охорони здоров'я, і президент України, поліклінічні амбулаторні служби найбільше постраждали, бо за прийом хворого там йде 49 гривень. Туди входить і аналізи, туди входить і флюорографія, і огляд лікаря. Тобто, фактично, лікар, який оглянув за 49 гривень, повинен зарплату заплатити собі, він зарплату повинен заплатити медичній сестрі, санітарки, бухгалтеру і адміністрації, і плюс госслужби. Тобто ми розуміємо, що це ну, дефіцитні кошти. Більш того, у нас обласного значення лікарня, обласного значення місто, і в нас велика поліклініка, як у Умані. Умані дофінансовують поліклінічні заклади, як в Черкасах, дофінансовують, як інших обласних городах. І нас порівнюють завжди з районом. Ми пояснюємо, в районі нема тубдиспансера, в районі нема кожвена, в районі нема інфекційного. Низка є відділень, які відсутні в районних закладах. Да? І вони є у зв'язку у місцевих. Чому так було взагалі історично? Так само стомат-поліклініка, що обласного значення міста, воно більш розширено, дає можливості послуг. На жаль, на ці послуги НЗСУ на сьогоднішній день відшкодовує мізер, а на деякі взагалі навіть не відшкодовує. І ми вимушені були йти на затвердження платних послуг. Ми їх подавали, розробляли, також кропітна була робота. Сьогодні виконавчим комітетом, дякую, прийняли рішення стосовно затвердження платних послуг на стомат-поліклініку, там найнижчі тарифи по Черкаській області. Ми подали найнижчі, без рентабельності, нуль рентабельності. Тобто ми робимо всі заходи для того, щоб заклад міг дихати. Наша головна ціль, щоб заклад вийшов, так само на сьогоднішній день первинна ланка, сімейна медицина, лікарні, які сьогоднішній день на заробітну плату медикаменти, фактично вони не потребують з місцевого бюджету, бо вони на сьогоднішній день виходять з рахунок своїх видатків. Залишилось нам ще трішки підтягнути поліклінічну службу. Але ж реформа мгновенно вона не виходить. Так і держава декларує, так всі говорять. Ми не чарівники, ми не можемо паличкою помахати, щоб все було добре. Треба підтримка власника. Власники – Смілянська міська рада, де громада платить податки і отримує, там кумулюється бюджет, вони повинні підтримувати. Добре, ми цю тему ще продовжимо. Наразі надамо слово телеглядачу поставити можливість запитання. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Пане Микола, таке питання. Наскільки мені відомо, ви зверталися з певними питаннями і про допомогу в зв'язку з нашою ситуацією з медиками до нашого депутата Рудика. Якщо це так, то він якось вплинув, він якось поміг вам у вирішенні цієї проблеми чи ні? Дякую. Дякую за питання. Ну, ми звертаємося до всіх. Ми до Завітневича зверталися, і до Рудика, і в обласну адміністрацію. Я вам скажу, дійсно, кожен зі своєї сторони, як може, тим допомагає. Тобто вони
акцентують дану увагу на дану проблематику питань. Вони все ж таки також входять до владні кабінети, доносять цю інформацію. І ну, підтримка є з усіх. Ну, а вона ну, не може Сергій не бути. Рудик був на привітанні. Що він вам сказав з цього Сергій приводу? Сергій Рудик був на привітанні. Яка була його дійсно, позиція, скажімо так? Він бачив того ж міського голову? Чи... Він також не розумів даний стан події. Чому? Тому що він не перший рік в даному місці. Ну, да? Він об'єктивно все розуміє. Об'єктивно все розуміє. І йому також було шкода, що так трапилося, що нема порозуміння в місті, і що медичні працівники на таке свято, я вважаю, це на свято залишити медичних працівників без заробітної плати, неможливо таке було допускати. Ну, просто слів немає, чому, що це ганебне явище. Ну, всі от отримали заробітні плати, їхні колеги, міська лікарня, первинна ланка, а дві поліклініки, стомат-поліклініки не в повному обсязі отримали і пішли в сім'ї, ну, фактично, з мізерними коштами, да. З такою подякою так, за їх працю. І міський голова ж приїхав, привітав, ну, ну, понятно, що всі віднеслись до цього скептично, але ж він пообіцяв, каже, вівторок все буде добре, каже, вівторок ми вже домовились, пішли на якісь компроміси, що все ж таки будуть заробітна плата. Ну, ми, вони знов-таки надіють, жили ці вихідні, вони всі запитували постійно, правда, чи так буде, і кажуть, ми прилагаємо всі зусиль, ну, якщо є компроміс, і знаходять, і ми дзвонили депутатам всім, щоб прийшли, але ж сталося, як ми бачили, що сталося. Добре, тоді в продовження все ж таки теми фінансування. На початку року ви розуміли, що буде така ситуація, що реформа в дії. Чи дійсно ви закладали лише на 3 місяці кошти? Чи ви все ж таки розуміли і просили, щоб були кошти в бюджеті, передбачені на підтримку медичної галузі ще на декілька місяців, доки реформу буде зрозуміло, ну, як вона працює? Коли формувався бюджет 05-11, ми подавали всі свої поточні видатки. Це потреба була 103 мільйона на сьогодні на всю медичну галузь. Ми знали приблизно орієнтовно, ми ще розуміли, яку ми орієнтовну суму можемо отримати з НЗСУ. І була на перший квартал виділена медична субвенція державна та додаткове фінансування із місцевої влади. Але ж, якщо в порівнянні, якщо взяти 19-й рік, так, і 20-й рік, взяти ту ж саму вторинну ланку, це поліклініки, поліклінічна амбулаторна і лікарняні заклади, то нам з місцевого бюджету на 8 мільйонів 187 тисяч менше виділили. Ми зверталися до бюджетної комісії. Ми, тобто ви ми озвучували рішення не суму, що потрібно. Та, звісно, наразі кажуть, що 22 мільйона вам потрібно в міському бюджеті передбачити. Загальне на сьогоднішній день це є 18 мільйонів 823 тисячі. Із них ми, коли прорахували, наприклад, порівняли державну субвенцію і ті кошти НЗСУ, які ми отримуємо. Ми більше 9 мільйонів з держави менше отримуємо, поки на сьогоднішній день, так? Але ж тарифи будуть переглядатися. І більше 9, ну, около 9 мільйонів ми менше отримали з місцевого бюджету. Ми просто вимагали, щоб нам дали на рівні 2019 року, ми не вимагали більше, для того, щоб ми розуміли, що перший перехідний етап – це 2 квартали, це 100% будуть тяжких 2 квартали. Більш того, COVID-19, він також вплинув. Бо поліклінічна служба, вона, ну, фактично 2,5 місяці вона була паралізована, амбулаторна, і вона не виконувала ті планові заходи, які виконували попередньому році. А це також вплинуло на фінансування. Знову ж таки було питання, чому ці працівники ходили на роботу? От сьогодні теж вони депутат не можуть Володимир ходити Примак на роботу, питав. Відсторонити... ну, групу людей на вимушений прогул відпустити, це є неможливо. Примак, наприклад, він як адвокат, він це розуміє прекрасно, що просто відсторонити заклад і вимушений прогул піти або ще якось іншим шляхом. У нас була багато людей брали за свій рахунок. Так, дійсно це було. Але ж ми ж не можемо людей так взяти, припинити діяльність частково, да, і відпустити. Це є, ну, законом це не передбачено, і морально, а морально це неможливо. Такий період COVID-19 людей відправити додому, хоча вони ж все одно прийом проводили з епідемічним наглядом, але вони проводили. Не в тих обсягах, да, дійсно, але вони проводили. І багато людей зверталися за допомогою. Неможливо ж відказати. Це не той заклад, де можна припинити свою діяльність. Лікувальні заклади, вони, на жаль, забезпечені законодавством, повинні забезпечити свою надання лікувальної практики. Добре, наразі як кадрове питання стоїть в цих поліклінічних закладах? Чи витримують працівники
беззарплатне таке працювання. Важке кадрове становище. Чому? Ну, тому що люди звільняються. А звільняється, на жаль, багато і фахівців, які місту приносять користь. Є фахівці дуже з великої букви. А є люди, які також не витримують, вони просто пишуть. Ну, багато сьогодні людей написало заяву про звільнення через 14 днів з відпрацювання. Ми, ну, розуміємо, що це повний крик душі від людей. Да? Ну, багато ми, це хоча б приблизно, в яких межах. Ми, якщо так, поліклініку, більше 70 осіб написала. Тобто центральну поліклініку, народі називається Машка. Да? Тобто через два тижні ми можемо отримати напівпорожні кабінети. Так, кабінети. І, ну, фактично, заклад не зможе виконувати свої, згідно ліцензіями, умови праці, а вони не зможуть виконувати ті ж самі покладені пакети послуг. Міська поліклініка уклала 5 пакетів. Амбулаторних. Якщо взяти в розрізі, є 27 всього пакетів і плюс 3 ковідовські, це додаткові. Цих 27 пакетів включають первинна ланка, швидка допомога, то, що, ну, вони розділяються, розмежуються по певним закладам. Вторинна допомога, вторинна стаціонарна допомога і вторинна стаціонарна третинного рівня, спеціалізована. Тобто, фактично, ну, кожен заклад в своїй рамці пакетів послуг може заключити, якщо лікарня, ну, приблизно 10-13-14 послуг, поліклініка приблизно там 8-7. Ну, вони заключили на сьогоднішній день середньостатистичну норму. Але якби ж місто допомагало тим же закладам, забезпечило їх постійним медичним обладнанням, а не виділяли постійні кошти по 20 мільйонів на дороги, і на якісь будівництва незрозумілі, а все ж таки вкладали в підприємство, щоб вони розуміли, що воно потім зможе за свої ті ж самі кошти заробляти і потім же сплачувати ті ж податки в місто, тобто був би кровообіг коштів, вони приходили би з держави, акумулювалися, залишались би в містах. Це постійно доводилося. Ну, ми, але коли не допомагали, ми казали так, просто не заважайте. Не хочу допомагати, ми будемо шукати державні програми, гранти, і ми це знаходили, робили. Також, як зазначало інфекційне відділення, теж також було, ну, більшість коштів, це було по співфінансуванню з місцевим бюджетом, звичайно, але ж більшість коштів це переважно було державних. І ми тяжко було виконати цю програму, ми 4 роки її виконували, але ми її виконали. Ну, багато чого низка. Так само Центр здоров'я жінки, на сьогоднішній день черги за місяць записуються на мамографію, на УЗД. І всі приходять, думають, що це часний кабінет. Там сучасний ремонт більш-менш, сучасне обладнання. Люди приходять з комфортно в електронні черги. І вони, ну, не вірять, що це є державне комунальне. І також там надають ці послуги. За рахунок державних ми відкрили цей даний кабінет. Тому ми постійно звертаємося. І не можете допомогти, будь ласка, не заважайте. Зрозуміло. Тоді давайте ще поговоримо про позитив. Велике будівництво, чи бере участь Сміла в цій державній програмі, скажімо так, чи вийшло туди теж попасти? Так, ми вже запустили систему ProZorro, вже є створена проєктно-кошторисна документація. Тобто це є велике будівництво по брендбуку від Міністерства охорони здоров'я, де попали всі опорні заклади, в тому числі наша міська лікарня, теж дивує. Говорять погано. Що це саме ви показали? Це фасад? Реконструкція повністю фасаду і приймального відділення, там будуть створені, ну, більш міської комфортні. Міської поліклініки чи міської це лікарні? Це міської лікарні. Угу. Це програма виключно для закладів госпітального типу, опорних лікарень. І теж дивую. Кажуть, погано спрацювали, а чомусь наша лікарня є опорною. Ну, не районна, не Кам'янська рядом, не Городищенська, а є наша лікарня опорна, визнана. Чому? Тому що все ж таки вона десь переважає трішки за інші. І це теж кропітка була робота зроблена. І ми отримаємо біля 7 мільйонів фінансування від держави, де повністю буде проведена реконструкція, будуть створені більш комфортні умови стосовно звернення тих же самих громадян до міської лікарні, діагностичних відділень. Тобто трошки оновлюється сама і сучасність нашої лікарні. Також у нас, якщо ми раніше повідомляли, у нас будується ще підйомник, неврологічне відділення. Це найтяжкіша проблема, яка у нас була 3 роки. Ми доводили цю інформацію, що потрібно її виділити кошти, зробити. Він вже на середині етапу завершення. І сподіваюся, що тепер хворі не потрібно бути на силках заносити на другий поверх, а вже буде підйомник, вже 100% він вже буде і вже буде більш комфортніше. Ну, про які терміни ми говоримо? Це скільки до його завершення, монтажу його залишилося? Ну, ми плануємо до кінця липня його вже завершити.
Надіюсь, адже ви казали минулого ефіру, що все ж таки кількість хворих з інсультом збільшується. Да, у нас статистика, на жаль, по інсультам велика. Це орієнтовно від місяця від 20 до 30 осіб. І дійсно ця програма, яку ми отримали, пакет послуг на мозковий інсульт, вона фінансується і допомагає вчасно людям надавати оперативну медичну допомогу. Добре, і я чую ще запитання. Мабуть, це буде останнє запитання від телеглядачів в цьому ефірі, тому що часу залишилося обмаль. Тому, будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Я хочу запитати, що буде з Радіозаводською больницею? Угу. Дякую ми за запитання. Будемо говорити вже про приміщення, такого як лікарня вже такого не існує, мабуть. Ну, так? Про приміщення, да. Добре. Там вже і поліклініка, і больниця, все. Ну, наразі так. Ми вас зрозуміли, залишилось лише приміщення, будь ласка. Ну, приміщення... Чи можливо там все ж таки охорону, бо було багато скарг, що воно розкрадається? У нас вже пройшли тендера, там накопичили певні кошти. На 2 місяці у нас є кошти. Це щоб власні ви якось накопичили? Залишки були для того, щоб ми могли провести, на сьогоднішній зв'язку з законодавством, від 50 тисяч треба проводити процедуру. Тобто, якщо виділяється більше 50 тисяч на будь-яку послугу, ми вимушені виходити на торги, і це займає приблизно 20 днів, 20-25 від моменту запуску і до заключення договору. Орієнтовно десь в кінці тижня вже охорона приступить до, виграла одна фірма, я її не знаю, якщо не помиляюсь, вона чи з Миколаєва, чи з Дніпропетровська, вони виграли ці торги, і в них є представництво в Черкасах, і вони будуть охороняти дану цю будівлю на конкурентних основах. Тобто, ще більш, набагато дешевше. Тобто, як про заклади ми більше не говоримо, говоримо лише про приміщення, які там залишились. Вони знаходяться на балансі відділу охорони здоров'я. Щось створити, ну, ми хотіли програму, у нас є програма, ми хотіли перевести туди стомат-поліклініку і створити повністю там сімейну медицину. І ми постійно це намагалися, але коли пані Колобовніка передала нам це приміщення від своєї власності до нас, то ми отримали просто там розбиті стіни, розбиті двері, вирізані кабеля. Тобто ми це подали в правоохоронні органи, там, я наскільки знаю, там порушена кримінальна справа була. Ну, приміщення було передано в жахливому стані. Добре, на завершення вже хотіла торкнутися такої теми. От дивіться, наразі депутати не можуть зібратися, скажімо так, медичну галузь не чують або чують не в повному обсязі. Незабаром місцеві вибори, всі на цьому наголошують. Чи не хочуть медики бути представленими у цій міській раді? Все ж таки, от і раніше так було, що завжди в міській раді були представники там освітньої галузі, медичної галузі. Чи не думали ви про це, чи не розмовляли ви з представниками активними вашої галузі, от вже формується, можливо, якийсь актив от під час цих протестів, що все ж таки потрібно цю думку доносити, і тоді ви будете вже якось дбати. Я скажу відверто, ще цим не спілкувалися. Чому? Тому що такі проблеми низка, ну, реально не до цього. Тобто, звісно, мабуть, треба, щоб представники галузі медицини були у стінах Ради міської ради. Ну, тому що, так, це фактично представники громади, які вирішують її долю громади. Це є образовані, освічені люди, і вони повинні доводити свою думку. І шкода, що в цьому сезиві відсутні в депутатах працівники, ну, лікарі або ще інші. Ну, мабуть, будемо спілкуватися, будемо це питання піднімати. А так, щоб на сьогоднішній день ще не вирішили, скажу відверто. Ми хочемо на сьогоднішній день добитися все ж таки справедливості тієї ж соціальної і все ж таки відношення, що було, ну, до медичних працівників на належному рівні. Ну, на сьогоднішній день в нашому місті Сміла їх зрівняли, ну, нижче плинтуса, так неможливо робити. Ну, будемо сподіватися, що це вже і буде тоді вихід, коли дійсно сформується депутатський корпус, який буде не за політичними якимись мотивами туди йти, а вже дійсно за якимось відстоюванням інтересів дійсно громади. Тому час що покаже. Інтересів у громади дійсно багато, і ми вже бачили, ну, під час всіх каденцій, скажімо так. Тому і вам, сміляни, бажаємо думати, обирати і спостерігати, дійсно аналізувати процеси, які відбуваються в місті, робити свої власні висновки. Всього найкращого, до побачення. Дякую, що ви активні, дякую, що цікавитесь, і будемо сподіватися, що в нашому місті буде все гаразд.
Дякую.